Параграф 11. Масштаб. Як місцевість умістилась на аркуші паперу. Відстані на місцевості зазначають у метрах або кілометрах. Наприклад, від вашого будинку до школи 200 метрів. На плані або карті таку відстань показати неможливо, тому великі відстані на місцевості зображують у зменшеному вигляді у сантиметрах і міліметрах на папері. Для цього користуються масштабом. Масштаб. Це вираз, який показує, у скільки разів відстані на плані або карті менші від відстані на місцевості. Розглянемо приклад. Домовимося, що на папері всі відстані будемо зображувати у тисячу разів меншими, ніж вони є насправді. Тоді 1 см на плані відповідатиме 1000 см на місцевості. Отже, наш масштаб читається 1 до тисячі. Тоді відстань від вашого будинку до школи в цьому масштабі дорівнюватиме 20 см. Щоб більше зменшено відстані, то більшу за площею територію можна зобразити, але водночас дрібнішими і не такими виразними будуть об'єкти, що зображуються. Які є види масштабу? Зазвичай масштаб записують у вигляді відношення чисел. 1 до 1000. Такий масштаб, виражений дробом, називається числовим. Число 1 чисельник дробу це відстань на плані. Число 10 тисяч знаменник. Це відстань на місцевості. 1 см на плані дорівнює 10 000 см на місцевості. У числовому масштабі чисельник завжди дорівнює одиниці. А знаменник числу, яке показує, у скільки разів відстань на плані менша, ніж на місцевості. Важливо пам'ятати, що у числовому масштабі обидва числа завжди подані в одних і тих самих одиницях вимірювання у сантиметрах. За числовим масштабом зручно визначити, у скільки разів зменшена відстань на плані. На це вказує знаменник дробу. Часто поряд із числовим масштабом пишуть його роз'яснення, наприклад, в 1 см 100 метрів, тобто 10 тисяч см для зручності перетворено на метри. Це означає, що 1 см на плані відповідає 100 метрам на місцевості. Масштаб записаний словами, називається іменованим. Відстань на місцевості, що відповідає 1 см на плані, називають величиною масштабу. За допомогою величини масштабу зручно визначати відстані. Наприклад, яка довжина шкільного стадіону, якщо його довжина на плані 5 см, а величина масштабу 100 м. Легко обчислити, що довжина стадіону 500 м. 5 помножити на 100. Як перетворити числовий масштаб на іменований? Наприклад, числовий масштаб 1 до 25 000. Перетворимо 25 000 см у метри, дорівнює 250 метрів. Отже, іменований масштаб такий в 1 см 250 метрів. На планах і картах уміщують також. І лінійний масштаб. Його зображують у вигляді прямої лінії, що розділена на рівні частини зазвичай на сантиметри. Біля кожного відрізка поділки надписують відповідно до масштабу відстань на місцевості 100, 200, 300. При цьому 0 ставлять, відступивши 1 см від лівого краю відрізка. А перший сантиметр ділять на міліметри які відповідно означатимуть 10, 20, 30 метрів на місцевості. Як виміряти відстань на плані і карті? За допомогою лінійного масштабу можна швидко і легко виміряти відстань і визначити розміри об'єктів на плані і карті, користуючись циркулем вимірником. Для цього ставлять ніжки циркуля в крайні точки відрізка. Що вимірюється, наприклад, від будівлі до берега озера. Потім, не змінюючи положення ніжок циркуля, ставлять його на лінійний масштаб. Позначки на лінії відразу покажуть, якою є відстань на місцевості. Якщо розмах ніжок циркуля не відповідає цілому числу сантиметрів на лінійному масштабі, то циркуль зміщують ліворуч за нуль так, щоб одна з його ніжок опинилася на цілій подільці, тоді буде видно не лише сантиметри, а й кількість міліметрів у відрізку. Звичайний спосіб визначення відстани між об'єктами на плані і карті виміряти їх по прямій лінії, лінійкою. Якщо ж потрібно виміряти не пряму відстань, а з вивисту, наприклад, довжину річки чи дороги, то тоді можна скористатися звичайною ниткою її прикладають до кривої лінії на плані, повторюючи вигини, потім, випрямивши нітку, вимирюють її довжину лінійкою. Запам'ятайте, масштаб це ступінь зменшення довжин ліній місцевості на карті, плані глобусі. Порівняно з їх здійсними розмірами на земній поверхні, виду масштабу числовий, імінований і лінійний. Відстані на плані і карті вимірюють за допомогою циркуля вимірника, лінійки або нитки.